Тридцять сім. Триздет Септіни. В дорозі. Келіє. Він їде на мотоциклі. Їс важує мотоциклу. Він їде на велосипеді. Їс важює дверечу. Він йде пішки. Їс ей на піщас. Він пливе на кораблі, єсплавкеливо. Він пливе на човні. Єсплавкевальтіме. Він пливе. Єсплаке. Чи тут небезпечно? Арчепавоїнга? Чи небезпечно самому подорожувати?

Местуриме грішти. Де можна тут припаркуватися? Курчегальма пастаті отомобілі? Чи є тут місце для парковки? А чи ростовіємо іштелі? Як довго можна тут стояти? Kiek čia galima Ви катаєтесь на лижах? Арью слідінієте? Ви їдете на лижному ліфті вгору? Арюс скелетіс і віршу келтуву? Тут можна взяти лижі на прокат. Ар Арче гальмось номути слідес?